Безкоштовно отримати консультацію з правових питань, в тому числі стосовно адміністративних послуг, відтепер городяни можуть у міській юридичній клініці. Розташована вона у центрі адмінпослуг «Прозорий офіс». Також в консультаційно-правовому центрі надають практичну допомогу у складанні і оформленні документів. З початку року у Вінницькому центрі адміністративних послуг «Прозорий офіс» запрацювала міська юридична клініка. Звернувшись сюди, городяни можуть отримати безкоштовну консультацію з правових питань та питань щодо надання адміністративних послуг. Також працівники юридичної клініки допомагають у складанні і оформленні документів, наприклад, для оформлення матеріальної допомоги пільги. Сьогодні до складу юридичної клініки входять в основному фахівці міської ради, це по питанням містобудування та архітектури, по земельним питанням, враховуючи зміни до законодавства в податковому кодексі, це працівники державної міської державної податкової інспекції. Це саме головні такі болючі питання, які сьогодні виникають безпосередньо та і у підприємців, і взагалі у мешканців при оформленні того чи іншого документу. Тому зроблений акцент саме безпосередньо на ці служби. За словами начальника управління розвитку споживчого ринку та послуг Вінницької міської ради Сергія Кудлаєнка, сьогодні розглядається питання щодо створення на базі Вінницької міської юридичної клініки місць для студентів вінницьких вишів, які б могли проходити тут навчальну та виробничу практику. Це, до речі, дасть нам можливість робити якийсь певний резерв кадрів, які, можливо, оберуть професію і будуть працювати, до речі, можливо, адміністраторами в Прозорому офісі чи безпосередньо в міській юридичній клініці. Керманичі міста сподіваються, що поява юридичної клініки суттєво покращить якість обслуговування городян, які звертаються з тими чи іншими питаннями до органів місцевої влади. Сам офіс працює у будні дні з 9 до 18 години.